Професія хлібороба свята, вона передається з покоління в покоління. І любити її по-справжньому може тільки той, хто з дитинства скуштував цього нелегкого хліба. Станіслав Павлович Царюк багато років очолював господарство. Тепер хліборобським премудростям своїх дітей вчить його син, сьогоднішній керівник двох агропідприємств Бершацького району Сергій Царюк. На дворі спека, але у поле до нього приїхала дружина із дітьми. Старші Андрій та Владислав уже добре знайомі із сільськогосподарською технікою та життям хлібороба. Нажимаю педалі тільки. На яких ти тракторах їздив? John Deere і комбайн. Які комбайни? John Deere. Я б хотів бути похожим на папу. Коли виростеш, хотів би стати хліборобом? Так. Паші тільки 3 місяці від народження, але колосок тримає міцно і крізь сон посміхається. Тато радий, що діти з ним у полі. Я дуже мало приділяю їм уваги, тому що більшість знаходяться на виробництві. Дружина і виховує їх, і все, і берегиня нашої сім'ї. Сім'я гарна, велика, хлопчики в мене теж будуть, я думаю, хліборобами, тому що дуже я їх привчаю до техніки, вони постійно приїжджають до мене. Катаються на тракторах, на комбайнах. Дружина Сергія Станіславовича Інна зізнається, що щаслива. А яке може бути більше щастя для жінки, ніж гарна сім'я? Головна його підтримка моральна, яка постійно присутня. Постійно він є, зараз є в телефон, є зв'язок. Якщо якісь проблеми, можна зателефонувати, вияснити. А так, ввечері він приїжджає додому, вечеряємо. І все рівно є підтримка, є любов, є. Що треба для жінки, щоб бути щасливою? Сім'я. Щоб всі були здорові. Погода. Да, погода. Нас залежить для хлібороба, багато. Як дощ, то це радість, тому щоб чоловік вдома і росте все на полі. В Сумівці та Кошаринцях, де орендують землі підприємства «Нива» і «Промтех Агросервіс», у день приїзду нашої знімальної групи жнива вже завершували. Кульмінація цього року, тому що ми чекали, ми закладали його ще в минулому році. І кульмінація цього – це, скажімо так, бажання отримати якомога більше зерна для того, щоб можна було розрахуватися з людьми, для того, щоб можна було достойно людям платити заробітну плату. І відчуття, звісно, гордості за той колектив, в якому я працюю, який я сформував, працюю з ним, за тих людей, які дійсно попрацювали і бачать результати своєї праці. Емоції переповнюють, каже Сергій Станіславович, адже пшениця дала в середньому по 75 центнерів з гектара. Агрономи попрацювали, люди, я як керівник правильно розпланував роботу, і це є запорукою такого врожаю. Я планую зібрати десь до 4 тонн з гектара соняшника, десь в районі 80-90 центнерів кукурудзи. Я думаю, ми це досягнемо, бо скільки ми запланували цей врожай. Ми внесли на заплановану цю врожайність, внесли таку кількість добру, що я думаю, що в нас вийде це все. На цьому полі сорт Акратус німецької селекції. У нас, зауважує Сергій Станіславович, сорти вітчизняної та закордонної селекції. Селекції висіваються у співвідношенні 50 на 50. Підбираємо, каже, ті, що дають за наших умов і технологій найвищі результати. І в першу чергу економічні. Для агрономів основний показник – це врожайність в центнерах. Для мене основний показник – це прибуток від гектара. Прибуток – це запорука сьогодні покупки нової техніки, будівництва. Те, що ми кожен рік робимо, оновляємо повністю машино-тракторний парк. За останні 2 роки підприємство взяло курс на повністю модернізацію виробництва. Це в основному покупка нової сільськогосподарської техніки. 90% техніки у нас працює на полях нової, яка не старша 5 років. Тобто, я думаю, що це економіка підприємства тільки від цього залежить, від того, що невеликі витрати дизпалива, великий об'єм робіт виконується швидко. Оскільки, коли в нас трактор дискував там 20 гектарів, сьогодні ми можемо виконувати трактор John Deere, наприклад, з бороною Амазони, може дискувати до 90 гектарів на день. От ви можете відчути різницю. Які. І витрата пального де йшла там 10-11 літрів на 1 гектар, зараз вона десь в районі 6-7 літрів. Цей кейс у полі ще не був. Він поповнив ряди техніки зовсім недавно. Зате вже у повній готовності разом із сівалкою Great Plains до посіву ріпаку. Тільки сідай і їдь працювати, кажуть механізатори. За 10 років ми багато поновили практично весь тракторний і автомобільний парк. Ну, ви самі бачите, що
нові трактора. Там частина в полі, частина ще тут стоїть. О, і погрузчики нові, і плуги нові, і розкидачі добри нові. Практично все нове. Директор починав з маленького, купляв зразу маленькі трактора, а зараз дійшов вже до таких тракторів, як John Deere 310R, потужність 300 коней. На зарплату поки не обіжаємося. Всі які звертання до нього, все він нас виручає, на всі наші уступки, все йде. Так що немає, ніяких обід у нас немає. Тільки здоров'я і працювати нам. Помагає, чи може, і хлопцям, соответственно, і ми працюємо, щоб підприємство розвивалося, і щоб село розвивалося. Помагає і в садику, і в школі. Коротше, робимо всі разом. Є стимул працювати, так? Да, є стимул працювати. Якщо до людей по-людськи, то люди будуть працювати по-людськи і буде все робитись. Цей John Deere із плугом Лемкен у господарстві другий сезон. Зараз вони проводять оранку на глибину 25 сантиметрів і наступного року на цій площі ростимуть кукурудза та соняшник згідно із сівозміною. Техніка продуктивна, працюється хлопцям легко. Велику кількість гектарів може зробити. Зараз йде літня оранка з послідуючим вирівнюванням ґрунту і внесенням мінеральних добрив. Знову це безводний аміак. Хто трудиться у полі, а хто на току. Дівчата зустрічають нас привітно. У нас дуже прекрасний керівник цього господарства, він молодий, але він дуже гарно поважає людей. Кожна, хто б до нього не звернувся, ніколи не відказує ні в якій просьбі. Ми вдячні йому, що він дає нам роботу. Бо зараз в селі дуже трудно знайти роботу, то ми йому дуже вдячні, що він дає нам роботу. Нам нравиться, що ми ще будемо працювати не один рік, і він буде нам паї виплачує прекрасно, на паї виплачує дуже непоганий результат цього є. Взагалі дуже довільні цим ми. І щоб у кожному господарстві такий був керуючий, як у нас, і ми йому бажаємо здоров'я, його сім'ї, сімейного благополуччя, Божого благословіння, всього йому найкращого у його житті і в його нелегкій праці, тому що на молоді плечі два господарства вести і все, що було прекрасно, люди були задовільні, це дуже велика праця. Хотілося би, кажуть жінки, щоб села наші процвітали, щоб більше молоді було. І саме завдяки тому, що є робота, і сумівка, і кошаринці мають майбутнє. Хочеться саме головне, щоб здоров'я було, щоб все добре було і мир був. Саме головне. Нам то добре, да. А на сході нас там воюють, лучше саме головне, гірше, щоб не було. Бо по других господарствах є гірше. Про війну дівчата і співають. Ой, вийди, Оксано, ой, вийди, кохана, на тебе чекає солдат. Ой, вийди, Оксано, ой, вийди, кохана, на тебе чекає солдат. У двох господарствах, які очолює Сергій Царюк, загалом працюють 170 людей. Всі трудяться дружно, на спільний результат. Обидва господарства стрімко розвиваються. Ось цей склад цьогоріч вперше прийматиме зерно. Його будівництво завершилось нещодавно. У Кошаринцях побудували склад торік, а в цьому році вже росте новий. Немає ні одного року, щоб ми не будували якийсь новий об'єкт. Будуємо для того, щоб розвивати підприємство, щоб було де зберігати, тому що на елеваторах зберігати дорого зерно, а в себе в господарстві це найсамий економічно вигідний шлях такий. Будуємо, от ви могли спостерігати, в минулому році ми побудували новий склад, який вже введено в експлуатацію, ми його використовуємо цілий рік. А рядом з ним почалося будівництво нової споруди, склад-ангар, який буде вже плануємо в цьому році на зберігати в ньому кукурудзу. Десь порядка місткістю його буде порядка 1000 тонн кукурудзи. І продуктивний склад буде
надзвичайно там гладенька підлога зроблена, все буде в сучасному стилі зроблено. Вагова теж нова? Вагова теж нова, ми в цьому році її пустили, буквально перед самими жнивами ввели в експлуатацію. Ще трошки під'їзди не впорядкували, але тому що чомусь трошки запізнилися із будівництвом, але я думаю, на слідуючий рік будете приїдете сюди, тут все буде гарно забетоновано, постелена гарна дорога. Праця біля землі важка, але якщо віддаватись їй сповна, віддано її любити, то вона приносить плоди. Хоч і зроблено за останні роки дуже багато, планів у керівника Ниви і промтехагросервіса Сергія Царюка набагато більше. Каже, приїдете наступного разу і побачите в нас ще багато нового.